Вітаю, шановні друзі. Неодноразово я вам розказував, що для ковмзи, торбана і ліри в давнину використовувалися кишкові струни. Зараз їх ніхто не виробляє, тільки за кордоном, і то не часто, не дуже дорогі. Хто хоче, може спробувати їх зробити самотужки. Для цього треба взяти натуральні кишки, їх промити спеціальним способом і тоді їх сушити, калібрувати. От для вас ті. Показати частково, ось як промити ті кишки, як вони виглядають. От. Вони можуть бути досить довгі. Найкраще вже ж брати овечі кишки, якщо вдасться дістати в різників. От. Також промивати їх треба до того, ну їх треба або тупим ножем шкребти, шкребаючи весь жир, там все ще є, промивати потім господарчим милом або мийним засобом яким-небудь, щоб, який видаляє жир, потім промивати, щоб його не залишилось, інакше це буде не зовсім. От. Врешті вони мають ставати такі прозорі. От. І щоб вони не мали запаху ніякого, інакше під час сушіння вони можуть потім засмердітись і не тримати нічого. От. Тепер їх треба висушити. Не простим способом, а на дошку. Просто на звичайну дошку будь-яку. З одного кінця. Можна забити цвяшок. Бажано вже, щоб те, що ви робите, щоб максимально очистилось. Тоді прив'язуємо до цвяшка. От. І важливо також, щоб, ну тут я весь процес не буду показувати, просто що вони досить слизькі, але слідкуйте, щоб було добре промиті. Є різні способи, можна там проштовхувати всередину якоюсь там дрючком з циліндрованим або трубою якоюсь, або ще чим-небудь. От. Але головне максимально їх очистити. От. Якщо ви робите їх багато, то краще їх робити на холоді, щоб воно не встигало завонюватися. Якщо трошки, то можна і в звичайних температурах. От. Ну і сушити їх треба обов'язково в натягнутому положенні, щоб, ну я зараз прив'яжу краще, вони тоді мають висохнути. Якщо вам товста струна, то потрібно 2-3 кишки між собою скрутити. От одна об другу. От, якщо вам потрібна тоненька, то можна навіть одну кишку розрізати надвоє і зробити зовсім тоненьку струну. Після того, як вона висушиться, тоді треба просверлити дірочку в дереві такого діаметру, який вам потрібен для вашої струни. І протягати з одного боку в інший, з одного в інший, щоб калібрувати, щоб було на однаково по товщині. Інакше, якщо вона не буде однакова, тоді її важко буде настроїти. От вона потрібна, щоб була однакова по товщині. От зберігати їх потрібно вже ж в сухому місці. Іноді там змазують якоюсь мастилом, олією. Ну це залежить від того, як саме ви хочете зробити. От, так що вам натхнення, успіхів в роботі. Якщо хтось робитиме, то присилайте свої коментарі про результати, чи вийшло вас робити. Так що зичу вам натхнення, всього гарного, хорошого.